Сьогодні буду пробувати устраняти ОЄГР чистку і оцю штуку буду пробувати устраняти. Оцю шляпу. Коротше, по плану убрати це, отримати доступ до вакуумного насоса, до ЄГРа, ЄГР почистити, ось такий план. Буду очищати ЄГР ось такою шляпою, а потім будемо розбирати. Після того, як розберу, буду бачити, що вона дає, стоїть чи ні. Анзао, коротше, там всі діла. Отак виглядить процес чистки. Я даю обороти. Він там розпиляє засіб. Роторні. Це роторний цей. Вакуум. Коротше, він якось там ходить по колу. Він роторний, бачиш, зміщається. І пішов. Ага. І пішов. Типа зжатіє тує. Угу. А, ти дивись, так. Да. Бачиш? Хитро. А це як уплотнення там по краям, да, але? Да. Угу. Ну. Ясно. Коротше, клапан ЄГР після очистки ліквімолі. Трохи, звісно, порозмягчило, тут непогано воно. Але сажу, звісно, всю не зняло. Тобто треба або три балона випускати, або що, не знаю. В общем, все одно треба розбирати. Зараз будемо рішати, чи будемо чистити на місці, чи будемо знімати. Ну, походу треба би почистити вже його. Почистив клапан. Без знять. Подивилися. Що, Паш? Зняти не получається.